Вернемося до студії «Апостроф Лайв». З вами Катерина Вишневська. Нагадаю, що у Верховній Раді триває пленарне засідання. Будемо час від часу до нього повертатися, але у нас мова піде не зовсім про Верховну Раду, хоча про те, що народні депутати насправді дуже люблять, а саме про соціальні мережі. От, наприклад, цього місяця Фейсбук планує змінити назву. Це вже має статися 28 жовтня. Назву поки що тримають у секреті, але вона вже існує. Так, компанія позначає свою зосередженість на побудові метасвіту, повідомляє портал Verge. Гендиректор Марк Цукерберг планує оголосити нову назву на щорічній конференції Facebook Connect наприкінці серпня. Фейсбук представив віртуальні офіси для віддаленої роботи та участі у міжнародних конференціях за допомогою шолому віртуальної реальності Oculus VR. Як заявив раніше Цукерберг, метавсесвіт надасть великі можливості людям творчих професій, тим, хто хоче жити і працювати далеко від центру міста, а також тим, хто проживає на територіях із обмеженим доступом до освіти. Ось такі на нас чекають зміни, ну майбутнє вже настало, як то кажуть, а от яка ж буде власне назва у Фейсбуці, можливо, знає наш гість Дмитро Золотухін, екс-заступник міністра інформаційної політики України у 17-19 роках у нас в гостях. Вітаю вас, пане Дмитре. Так, отже, що ж там Фейсбук нам такого напридумував? То це вже те, що нам фантасти обіцяли, чи ще ні? Я думаю, що так, це те, що обіцяли фантасти, але питання в тому, які фантасти. Мені це здається, що це така антиутопія, до якої ми всі йдемо, кіберпанк, Оруел і так далі. Справа в тому, що навіть назва «Мета Всесвіт», вона вперше була застосована американським письменником-фантастом в стилі кіберпанк у своїй книзі «Лавина», причому «Мета Всесвітом» він називав таке таке антиутопічне суспільство. Знаєте, так, сподіваюся, що у штаб-квартирі Фейсбук обрали назву на Міністерство правди. Я думаю, що, я не знаю, чи Міністерство правди було б гірше чи краще. Однак, я думаю, що нам потрібно повернутися до контексту тих подій останніх місяців, в яких, власне, з'явилася ця публічна постановка Марка Цукерберга та керівництва компанії Facebook. Дійсно, вони от щойно оголосили, що Мета Всесвіт – це буде нова компанія або ребрендинг старого Facebook у нову компанію. І, власне, мені це все здається, що воно все пов'язане з дуже масивними скандалами, які супроводжують останні півроку компанію Facebook. У червні-липні місяці компанія отримала досить потужний позов в американських судах, який в тому числі стосується того, що Марка Цукерберга, його корпоративні колеги, акціонери Фейсбуку, його захищали від переслідування комісії по роботі з цінними паперами США. І, власне, позов в тому і полягає, що за гроші, за якісь активності або лобіювання, його намагалися вивести з-під удару санкцій цієї комісії цінних паперів. Сам Марк Цукерберг останні 12 місяців поступово розпродує свої акції компанії Facebook, які в нього були в володінні. Ну і все це в черговий раз наложилося на так званих англійською мовою whistleblowers, це співробітники компанії, колишні співробітниці компанії, жінки, які вийшли публічно перед з публічними звинуваченнями. І в цих звинуваченнях вони говорять про те, що компанія Facebook переслідує виключно свій комерційний інтерес, і у переслідуванні цього комерційного інтересу вона не переймається, скажімо так, суспільним благом. Наприклад, серед звинувачень було сказано, що існував, власне, документ, звіт, в якому корпоративні представники компанії Facebook відверто говорили, що ми знаємо, що Instagram, як соціальна платформа, вона може бути токсичною для підлітків від 13 до 18 років, оскільки ми бачимо, що є суїцидальні певні тенденції, є питання меншовартості, є питання булінгу і так далі. Однак, менше з тим, ми плануємо розповсюджувати аудиторію до 8 років. Тобто зараз від 13 років можна реєструватися офіційно на Інстаграмі, хоча, звісно, це може проконтролювати тільки батько або мати. Але офіційно, в тому числі,
Компанія Facebook сказала, що ми хочемо, щоб діти реєструвалися з 8 років. Ну, це дуже, я так розумію, великі процеси, там навіть тектонічні зараз відбуваються. Тобто, якщо говорити коротко, Facebook зникає у тому вигляді, в якому ми до нього звикли? На превеликий жаль, він нікуди вже не дінеться. Чому, тому, на жаль? А справа в тому, що якщо повернутися до концептуальних таких питань, більш філософських, то Facebook – це тільки для Марка Цукерберга і його колег. Це компанія, це машина по заробляння коштів. Ну, до речі, так, звинувачувало в тому, що компанія комерційна дбає про комерційний інтерес. Вибачте, про що вона ще має дбати? Ну, питання в тому, що вони ж заявляють, що вони несуть у світ якби поєднання людей і суспільне благо, і демократію, і свободу слова. А завдяки тому, що вони застосовують комерційні інструменти для того, щоб експлуатувати найнижчі рефлекси і інстинкти людини, вони це все перевертають в реальності. Тобто, Втратила контроль, по суті, ця історія. Ще раз скажу, що якщо філософськи підходити, Facebook – це ми самі. Ми приносимо туди нас самих. Ми – це наш простір життя. І якщо люди, вони переймаються, вони будуть клікати лайки там на, ну, не знаю, там, вбивство, секс, на якісь радикальні рухи, насильство, розповсюджувати неприязне відношення один до одного, холіварити і так далі. Ну, власне, це наше дзеркало. І питання в тому, що Марк Цукерберг застосовує саме це дзеркало не для того, щоб покращити того, хто туди дивиться, а для того, щоб максимально витягнути гроші з тих недоліків людини, які, власне, експлуатуються соціальною мережею. А у той Всесвіт, який нам так анонсують зараз, він буде чимось відрізнятися? Я думаю, що він буде навіть гіршим, тому що, знову ж таки, люди туди принесуть самих себе, а, на превеликий жаль, людство як вид, воно, ну, скажімо так, м'яко кажучи, не ідеальне. З іншого боку, мені здається, що на сьогоднішній день, наприклад, такі люди, як Ілон Маск, Марк Цукерберг, інші, власне, локомотиви віртуального світового бізнесу, їх головний бізнес – це не соцмережі, це не Тесла, це не космос. Головний їх бізнес – це увага людей. Тому для того, щоб це трошки замазати, оці всі скандали, пов'язані з корпоративними злочинами, які вчиняє Цукерберг, власне, анонсовано, що тепер ми всі будемо жити в матриці, для того, щоб люди почали говорити, а як тепер в матриці буде, а як тепер в метавсесвіті. І на другий план відійшли питання, які, ну, публічні звинувачення Цукерберга у його злочинах. Ну, матриці не в матриці, але, ну, у постіндустріальному світі точно ми живемо всі. Віртуальний світ. У Фейсбуці компанія планує залучити 10 тисяч працівників з Європейського Союзу, аби створити той самий метавсесвіт. Це цифровий світ, який можна буде відвідати з будь-якого комп'ютера, телефона чи ігрової консолі. Користувач буквально перебуватиме всередині того контенту. На реалізацію проєкту піде десь 5 років. Це прогноз Марка Цукерберга самого. Наступного року Facebook витратить на це 5 мільярдів доларів. А створенням віртуальних всесвітів також займаються інші компанії. Серед них Microsoft, BMW та Epic Games. Тобто тут навіть є вже конкуренція цих цифрових всесвітів, якщо про це говорити. Ну, за нас будуть я конкурувати. Думаю, що в будь-якому разі цей процес вже не зупиниться, тому що ми, в принципі, вже знаходимося в віртуальному світі, просто зараз він такий ламповий, аналоговий. Тобто ми проводимо більшість зустрічей, більшість активностей через Zoom, через Microsoft Teams, інші платформи. І, звичайно, що навіть на цьому тлі є дуже велика конкуренція по спілкуванню живому онлайн. А рано чи пізно і ви ж бачили такі кейси колись, ось не так давно, судове засідання, яке проводилось в такій конференції, в зв'язку з тим, що дитина просто гралася налаштуваннями Zoom-у, адвокат або там прокурор виявився на екрані як котик або зайчик і так далі. Котик, тобто віртуальні. Котик – це взагалі окрема така каста у віртуальному світі, у Фейсбуці. Це вже не зупиниш. Ми все одно там будемо, рано чи пізно, ми перейдемо в цей віртуальний світ. Питання в тому, які це принесе нам проблеми, тому що ми туди, ще раз підкреслю, налаштовані. Це абсолютне зло, це все. Ні, справа в тому, що технології – це як дзеркало. Тобто, якщо туди дивиться мавпа, від
звідти не може виглянути лик апостолу чи ангела. Тому це просто наше відображення. Відповідно, технології не є злом. Злом є люди, які користуються цими технологіями, і те, що їх не зупиняють запобіжники, які є в нормальному демократичному суспільстві. Ну, до речі, щодо дзеркала і тих, хто дивиться, от ті 10 тисяч працівників для Європи від Facebook, це що? Це намагання побудувати поза кордонами цієї соціальної мережі комунікації з Євросоюзом? Чи що? Кадрова проблема для корпорації Facebook, вона є дуже-дуже болючою і гострою, тому що вона також оповита величезною кількістю скандалів. Наприклад, 2 дні тому з'явилася інформація про ініціативу співробітників компанії Accenture, який Facebook аутсорсить, тобто закупає в неї послуги по модерації контенту. Відповідно, якщо ми говоримо про блокування там бани для українців, для українських журналістів, блогерів, це робить не Facebook, це роблять співробітники цієї компанії, які за гроші Facebook надають Фейсбуку ці послуги. Тобто це люди, які конкретно ухвалюють рішення? Ухвалюють рішення про блокування, тобто зняття контенту, всю алгоритми модерацію. Алгоритми цих не існує, це живі люди. Є алгоритми, але я думаю, що вони не використовуються аж так масштабно, як про них говорять. Те ж саме стосується і власне віддання на аутсорсинг, тобто закупівля послуг от зараз для цього бренду Meta Всесвіт. Я думаю, що вона в тому числі переслідує питання, щоб збільшити кількість бенефіціарів цього процесу всередині компанії Facebook. Тобто, якщо ви наймаєте 10 тисяч людей в Європі, це означає, що ви платите 10 тисяч людей в Європі, отримують ваші гроші, їм це подобається. Це 10 тисяч зарплат. Це 10 тисяч зарплат, відповідно, це 10 тисяч людей, які кажуть, ми підтримуємо будь-яку ініціативу компанії Facebook в Європі. А в зв'язку з тим, що європейські країни зараз дуже масивно і активно змінюють і впроваджують регулятивне законодавство стосовно соціальних платформ, для Фейсбуку і для інших соціальних платформ це може бути загрозливо і болюче. Вони можуть буквально втрачати гроші на цьому. Тому їм потрібно, звичайно, якесь лобі своє в країнах Європи. І я думаю, що ці співробітники, вони стануть, власне, адвокатами бренду самої корпорації і будуть казати, ні, ми ж там отримуємо зарплату, давайте підтримуємо подальший розвиток технологій. Тобто готуються серйозно, зрозуміло. Ну, про серйозно вже поговорили, давайте тепер краще про меми, мабуть, поговоримо про цей всесвіт цифровий, де є теж свої закони, своя культура, і є свої якісь течії. Вийди звідси, розбійник. Йой, не чує баба. Ні, на що робити. Ці фрази ледь не у кожного на вустах, ми їх навіть цитуємо. Меми, мемаси, слова, які врізаються у пам'ять. Звідки ж це все береться? Де воно народжується? Дивіться далі у нашому сюжеті. Замість тисячі слів вони стали жартівливим описом будь-якого явища або події в житті сучасного суспільства. Їх використовують у бізнесі як інструмент просування бренду, у політиці як агітацію чи маніпуляцію, а у колективах як спосіб створення дружньої атмосфери. В багатьох країнах навіть є професія – мемолог. Вперше слово «мем» у своїй книзі «Егоїстичний ген» вжив британський біолог Річард Докінс у 1976 році. Він використав його як синонім гену – базової одиниці інформації, що змінюється і відтворюється, завдяки чому відбувається еволюція культури. Докінс навіть заснував нову науку – меметику, однак вона не отримала підтримку серед вчених. З розвитком інтернету меми набули іншого значення. 1990-го їх почали використовувати у соцмережі Юзнет для викладачів і студентів Американського університету Д'юка. А вже за кілька років меми почали ширитися швидше лісових пожеж. В кінці 2000-х меми жваво підхопили маркетологи і політтехнологи, почали створювати рекламні картинки і висміювати опонентів. Для просування меми використовують і дотепер. Наприклад, під час виборчої кампанії 2020 року у США колишній мер Нью-Йорка Майкл Блумберг найняв маркетингове агентство для створення його сторінки з мемами в Інстаграмі. За це виклав кругленьку суму – понад $1 мільйон. Але програв не лише вибори, а й війну мемів. Найсмішнішим, навіть не бажаючи того, став сенатор Берні Сандерс. Під час інавгурації він просто сидів у масивних рукавицях і куняв. Нині меми частіше анонімне явище, бо навіть якщо у нього був конкретний автор, його ім'я одразу втрачається в масі варіацій. А їхній життєвий цикл вкрай короткий. Вони швидко забуваються через появу нових і нових картинок. Ніна, що робити? Закопати чи викинуть?
Так, ну мемологія, мемефтика вже бажано виходить навіть на Олімп наук. Ну, факультет TikTok у нас вже є, будуть іще у нас мемологи професійні і все інше. Повертаємося ми до студії. Дмитро Золотухін, гостях, пане Дмитре, а ви от меми взагалі дивитеся, смієтеся, буває таке, що щось репостите. Як до цього ставитися? Я вам дуже вдячний вашим колегам за такий чудовий сюжет, який ви зробили. Все дуже коротко і дуже правильно сказано. Я насправді займаюся цим досить давно, написав декілька. Ви мемолог? Я б не сказав так, тому що ну, це дійсно після Річарда Докінза довгий час тривали дискусії про те, чи є це псевдонаука, чи дійсно там є академічний якийсь сенс її вивчати. Якщо є меми, мабуть, є і справа в тому, вивчати? Що зараз з'явився новий термін, ну, вони часто в нас з'являються, він називається computational propaganda. Це означає, що в цифровому світі певні ідеї пропагандистського характеру, а можливо і дезінформаційного, вони просуваються не текстом і контентом, тобто подаються не як, власне, якісь факти або дезінформаційні факти, а вони подаються як певні ідеї або уривки ідей. Ну, наприклад, одним з політичних таких дуже поширених не в нашій частині світу є жабенятко Пепе. Жабенятко Пепе – це такий смішний мальоване таке жабенятко з губами, з такими великими. З великими губами. Воно стало, якимось чином, воно стало символом аудиторії, яка дуже поблажливо і близько відносилася до Дональда Трампа під час його обрання. І, власне, воно стало певним символом у тих досить таких радикально-агресивних республіканських ідей, які, власне, просували оці реднеки, які підтримували Дональда Трампа. Сам Трамп теж був, до речі, да, його зачіска була героєм. І він експлуатував також цей мем. От, коли йшов сюжет цей, в мене промайнула думка, взагалі, якщо повертатися, скажімо так, до витоків, політики дуже так до цього вдаються. Ну, звичайно, це емоції, це вже якась є комунікація з аудиторією. От я згадала Франкліна і перші ці карикатури політичні. Mm-hmm. Тобто це такі нові політичні ці карикатури зараз у нас. Це якийсь прогрес відбувся в цьому. І я б хотів підкреслити, що ви дуже правильно сказали про емоції. Справа в тому, що швидкість комунікації, вона дуже-дуже зростає і пришвидшується. І якщо комунікації раніше вони передавалися текстами, газетами, потім телесюжетами, то зараз комунікація відбувається емоціями. Тобто для мене, наприклад, така соцмережа, як TikTok, вона не є контентною мережею. Там люди спілкуються емоціями. Вони роблять флешмоби, якісь пісні. Оцей флешмоб, за яким я дуже жваво спостерігаю, «Батько наш Бандера, Україна мати», які школярі записують. А в ньому немає якоїсь такої фактологічної аргументаційної частини. Тобто, чому ви записуєте це відео? Це якийсь маніфест, чи якісь послання там вчителям чи батькам? Ні, це просто емоція, і в цю емоцію можуть вкладати будь-який сенс. І я вважаю, що далі вся ця, ну, умовно, модерація контенту, вона зійде на нівець, тому що, ну, як ти зможеш промодерувати емоції? І ці емоції, власне, будуть виступати найголовнішим засобом спілкування між людьми. Це будуть картинки, відео, можливо, ось Цукерберг придумає, що ми будемо спілкуватися з запахами, наприклад. Будемо в віртуальній реальності, будемо відчувати і дотик, і запах, і все. Ну, ми вже, мабуть, так скоро до цієї єгипетської графіки, як це називається, повернемося. Ну, власне, воно вже в нас трошки є, ті ж самі емоції. Це саме є наскальні малюнки, і емодзі між собою мають дуже багато спільного. Так, тобто людство не змінюється роками, тисячоліттями. А пане Дмитре, ви були героями мемів? Може, на вас робили колись? Я б дуже хотів, тому що це, ну, власне, з медійної, з політичної точки зору завжди добрий, з піарної. Тобто це так, актив такий, так. Да, звичайно, що будь-який контент – це піар, тільки некролог не піар. Але, ну, можливо, подивимось, це так для Зеленського, для Порошенка. Ага. Ну, бачите, у нас є свої герої мемів теж в Україні. От, наприклад, одного з них цитують і раз
разом з ним також сміються, навіть просто до якихось надривання живота. Столичний мер Віталій Кличко, без сумніву, це просто генератор мемів. І він сам, до речі, не проти так називатися, ну ми вже знаємо, чому нам вже Дмитро Золотухін розповів. Ну давайте ж згадаємо усі такі найкращі ці його доробки у нашому сюжеті. Во-первых, добрий вечір. Такі короткі речення міському голові Віталію Кличку вдаються легше. Із думками немає плутанини і вимова краще. На відміну від складнопідрядних форм. Ми зможемо дуже швидко загубити ті артефакти, які були знайдені. Та скільки б Віталій Кличко не працював над дикцією, все одно час від часу щось та й вилізе. В мене вже питали після деяких сенсаційних таких, знаєте, публікацій. Свої недоліки очільник столиці виявив одразу. Не дивно, складно не помітити, як після чи не кожної промови весь інтернет вибухає мемами. Депутатські пільги – це не можу підібрати слово. Допомагали Віталію Кличку підібрати слово і глядачі в прямих ефірах ток-шоу. В Одеській області, город, 50 кілометрів, недалеко. 50 кілометрів. Знаєте, не в кілометрах. Із розстояння зміряється. Своїми логічними висновками Кличко у мережі прославився, здається, більше, ніж боксерською кар'єрою. А сьогодні, в завтрашній день, не всі можуть смотреть. Вірніше, смотреть можуть не тільки лише всі, мало хто може. Іноді у декого навіть закрадались підозри, що він це робить навмисно. Що може бути кращим піаром, ніж пародії відомих коміків? Віталій Кличко выглянул в окно и посмотрел на бигборд с собой. Таким образом он, когда нет зеркала, убеждался, что все нормально с прической. Якщо спочатку ляпи у своїх виступах очільник Києва намагався ігнорувати, то після всесвітньої слави вочевидь зрозумів – від себе не втечеш. Як боксер давно знає, кращий захист – це напад. Тож сьогодні Віталій Кличко презентував власну книгу із перлами своїх виступів. У ній 14 найпопулярніших цитат політика. Війна яскрава, весела, позитивна. Виручені кошти, сказав, віддасть на благодійність. А публічно посміятись над собою Віталій Кличко вирішив, бо, каже, нам всім не вистачає позитивних емоцій. Сподівається, що продовжить людям життя, коли ті сміятимуться із жартів політика. Ну, бачите, жарти жартами, але ж Віталій Кличко буквально вхопив тенденцію за хвіст і викрутив на свою користь. Я вважаю, що ті люди, які йому радять, вони хоч і роблять інколи досить серйозні помилки, але здебільшого дуже потужні рішення вони дають. Наприклад, в минулому році я от спостерігав за його ефірами щоденними, коли він виходив на прес-конференцію стосовно карантину. На прикладі просто Віталія Кличка фактично кейс політика, так і мемів розбираємо і соціальних мереж. Звичайно, що з академічної точки зору немає жодної різниці, тому що Кличко нам насправді це такий герой, персонаж дуже-дуже відомий, але ж він не професійний політик, ми ж прекрасно це розуміємо. Але менше з тим, щодня було просто фізично відчутно, як йому важко говорити українською мовою на камеру і говорити це в прямому ефірі, але менше з тим він кожного дня це робив. Останній його публічний виступ такий я бачив на айфорумі в цьому році, і, власне, в нього подача дуже-дуже сильно змінилася. Ну і, звичайно, це рішення. І для мемів менше стало матеріалів. І менше матеріалів, але те, як він утилізує цю загрозу для себе, що з нього сміються, давайте посміємося разом. Дуже шкода, що цього, наприклад, не робить Володимир Зеленський. Хоча йому, як гумористу, було б, ну це сам Бог вилів. Він в іншому жанрі, він розмовно. Він дуже чутливо до цього відноситься, він такий роздратовано завжди говорить, що коли над ним сміються, це його дуже-дуже відчутно вражає. Ну, бачили, до речі, там трошечки було той жарт про Кличка. Він був ще за тих часів, коли Володимир Зеленський не був президентом, а був прямо таким професійним людиною, яка професійно жартує, скажімо так. Ну, трошечки тут соціальні мережі відбирають, мабуть, цей хліб у цього такого жанру. Чи це окремі зовсім речі?
Я думаю, що професійні актори, вони Facebook. Просто спекулюють, експлуатують те, що вже є. Тобто, коли ми подивимось просто на моніторинг інформаційного простору, особливо онлайн, то ми побачимо, що спочатку ці паростки зростають в публічному просторі, невідомо, хто є їх автором. І коли вони вже піднімаються, стають впізнаваними, то тоді їх використовують і гумористи, і лейт-найт-шоу ведучі, і політики в тому числі, якщо вони, власне, мають відповідних радників, які їм допомагають правильно їх експлуатувати, утилізувати. Тому це дуже цікаве природнє середовище, саме тому я вважаю, що воно з академічної точки зору дуже цікаве. Тому що немає авторів у цих образів, у цих мемів, в них немає авторів, це, вони самі зростають. Я кажу, до витоків повертаємося, народні думи, пісні, це теж саме. Тобто це така абсолютно нова форма народної творчості зараз така буде. І можна навіть буде складати колись збірники. Так цікаво, якщо пісню можна десь поїхати в село записати, от я просто філолог за першою освітою, і у нас була така практика, коли їздили по селах, збирали ці пісні якісь, а оповідання, а з мемами що робити, де їх шукати, зберігати. Я чи воно думаю, віджило що своє і все? Я не думаю, що є сенс, власне, їх поступ, тому що життя, цикл життя такого повідомлення складає від 24 до 72 годин, якщо це потужний якийсь політичний меседж. Зараз ми побачились, наприклад, Віталія Кличка, деякі цитати живуть роками, але вони невідривно живуть від його представленості в медіапросторі. Тобто, доки він є популярний і публічний політик, доти про нього будуть говорити. Коли він вже там піде в якусь іншу діяльність, то, власне, і ці меми не будуть згадувати. Тому мені більш цікаво, яким чином вони генеруються і яким чином вони впливають. А динаміка впливу на аудиторію, вона ніяк не відрізняється ні в жанрі, наприклад, ні в випадку цього жебенятка Пепе, ні у випадку Кличка. Тобто воно з'являється, несеться в народ, люди починають його тиражувати, повторювати, цитувати, і потім з цього цитування народжується певний образ. А образ потім вже впливає на конкретні рішення. Прийняття рішення на виборах, за кого голосувати, прийняття рішення про, наприклад, про вакцинацію, да, там мем, ось нам намагалися привити той же самий мем про американські біолабораторії, які нібито тут розробили у нас коронавірус в Україні. Тобто, яким чином позитивно і негативно ці сутності інформаційні, культурні, емоційні впливають на прийняття рішень конкретних людей? Тут не лише меми є способом комунікації політиків чи їхніх політтехнологів, консультантів з людьми. Вони теж іноді ведуть сторінки, дуже часто втрапляють якісь скандали через це, через все. І загалом воно потрошки так перетворюється, соціальні мережі теж на такий спосіб заробітку. А оці трансформації, які зараз передбачаються у Фейсбуці, вони теж якось це будуть регламентувати чи ні? Я думаю, що вони будуть намагатися робити те, що вони роблять останні 10 років в соціальній мережі. Це експлуатувати те, що у людини, скажімо, на базових інстинктах. Те, що вона хоче. Вона хоче бути публічною, вона хоче заробляти цей дофамін, ендорфіни від поширення, від лайків. Тобто сенси залишаться ті самі. Абсолютно. Тобто, як ви правильно сказали, людина сама не змінюється протягом тисячоліть. От нам як інсталювали мозок кроманьйонця там 5-6 тисяч років тому, відтоді це до піктограм тяжіємо, да, до народної творчості. Навіть не в плані передачі інформації, а в плані сприйняття. Тобто, що нами керує? Це ці 7 смертних гріхів, да? Там жага до там. Там пиха, голод. А це, тобто, така методичка для власників соціальних мереж? Цей список гріхів людських. Ніхто нічого нового не придумав. Тобто їм не потрібна методички, вони беруть того ж Чіалдіні, психолога, який написав «Психологія впливу», що людей драйвить, що їх включає, що їм підказує нажати у цю кнопочку лайк, поширити, що на них впливає, те й дає заробіток. Саме тому, власне, вибудовується алгоритм. Тобто в чому зараз величезна проблема самої соціальної мережі Facebook? Те, що алгоритм тих новин, яких ми бачимо у своїй стрічці, зроблений так,
щоб надавати нам той контент, який ми точно лайкнемо. А що це таке? Це, знову ж таки, експлуатація наших оцих внутрішніх гріхів і побажань. Ну, так. Нібито про котиків, а все насправді не так просто. Нами так впливають, поки ми цього, може, навіть і не розуміємо з вами. А які стандарти насправді тоді Фейсбук сповідує, окрім цих смертних гріхів і бажання заробити? Ну, справа в тому, що те, що вони публічно заявляють, дуже сильно відрізняється від того, що є насправді всередині компанії. На цьому вже дуже багато фіксувалася увага і дуже багато аргументів і підтверджень цього факту було зроблено. Тобто публічно вони заявляють, ми хочемо, щоб кожна людина мала можливість висловитися, бути оціненою і просувати якісь свої цінності в соціальній мережі, за виключенням тих, які шкодять іншим людям. Тобто все, що не заборонено, все дозволено, і відповідно у нас є політика внутрішня, ми забороняємо там ображати, вступати в якісь конфлікти, матюкатися, там когось там, значить, хейт-спічі розповсюджувати. Теж де хейт-спіч? Де там? Ну, там є ж велика дискусія про свободу слова, чому це я не можу там назвати росіян якимось іншим там словом і так далі, тому подібне. Але проблема полягає в тому, що, власне, ці внутрішні правила, вони також є об'єктом гібридних впливів. Їх застосовують просто на шкоду. Ну, наприклад, в українсько-російському контексті, в конфлікті, очевидно, що є, по-перше, конфлікт інтересів, тому що неодноразово вже було підтверджено, що питаннями менеджменту, процесу модерації контенту на Facebook займаються люди або вихідці з Російської Федерації, або пов'язані з Російською Федерацією. Тобто це очевидні... Ботаферми так звані? Ні, це менеджери, які займаються власне модерацією. Тобто це люди, які... Тобто це люди, яких найняв Facebook? Абсолютно правильно. Або всередині Фейсбуку в офісах, або в оцих компаніях, які надають сервіс модерації, як Accenture. Тобто там є люди, які пов'язані з Російською Федерацією, і це викликає очевидний конфлікт інтересів. Тому що ну, не можна дозволити собі українська аудиторія те, що ми говоримо і те, що ми публікуємо, щоб це вирішували і оцінювали люди, які, з якими ми знаходимося в стані війни. І, власне, це і є на сьогоднішній день один з очевидних для українців таких аспектів, тому що я знаю величезну кількість військових блогерів, яких методично банять і блокують по будь-яким придуманим приводам. Ось нещодавно мені прилетів також страйк на мій профіль на Фейсбук, мені заборонили вести прямі трансляції. Я почав шукати, яка є причина, тому що там неочевидно. А Фейсбук не розкриває причин? Там неочевидно, не завжди можна докопатись. Але я почав передивлятися контент, який я публікував. Виявилося, що 2 роки тому чи 3 був такий також флешмоб, що спочатку боялися, що діти один одному пересилають синіх китів якихось, ці, там щось суїцидальні якісь речі були. Потім якусь страшну картинку Момо, там якась, ну, абсолютний треш. І я, в зв'язку з тим, що це була публічна якби така тема, я їй пояснював, чому не варто звертати на це увагу. Використали просто картинки, які я там тоді показував, сказали, це заборонено Фейсбуком, тобто очевидно, що хтось навмисно шукає такий контент, який може бути підставою для скарги. І потім бот-мережа використовується для того, щоб ці скарги масово відправити в адміністрацію модераторів. І потім модератори блокують контент. І там вже так ухвалюється відповідне рішення. Тим не менше, ми всі мали не так давно можливість трошечки відпочити від соціальних мереж. Був такий цілий цифровий армагедон на весь вечір у світі. До речі, дуже багато моїх знайомих того вечора лягли спати вчасно. І виспалися, і прийшли на роботу свіжі та бадьорі. А Фейсбук тим часом втратив 7 мільярдів доларів. Цей масштабний збій, нагадаю, стався на початку жовтня. Майже на 7 годин користувачі не лише Фейсбук, а також Інстаграм та Ватсап залишилися без доступу до соціальної мережі. Технічний збій назвали найбільшими з 2008 року. Що ж насправді сталося? І хто постраждав від цього найбільше? Далі у сюжеті. Порожні сторінки, неопубліковані сторіс та недоставлені повідомлення. На роботу соцмереж, а точніше її відсутність, поскаржилися більше 10 мільйонів користувачів з усього світу. У ЗМІ почали ширитися чутки про витік даних. Мовляв, конфіденційну інформацію 1,5 мільярда людей виставили на продаж у Даркнеті. Утім, згодом Фейсбук цю інформацію спростував.
Глобальний збій у роботі соцмереж вплинув не лише на користувачів, а й на співробітників компанії. Працівники Facebook навіть не змогли потрапити в офіс через електронні картки для входу, які теж не працювали. Наплив користувачів сповільнив роботу й інших соцмереж, зокрема Ютубу, Твіттера та Телеграму. Тим часом акції Інстаграму, Фейсбуку та Ватсапу почали стрімко падати. Їхній засновник Марк Цукерберг за лічені години втратив майже 7 мільярдів доларів. І в списку мільярдерів Forbes опустився на 6-ту сходинку. Роботу соцмереж потроху почали відновлювати близько першої ночі за київським часом. Офіційною причиною збою назвали зміни конфігурації маршрутизаторів. А пізніше Цукерберг вибачився перед користувачами за тимчасові незручності. Фейсбук, Інстаграм, Ватсап і Месенджер повертаються до онлайн-роботи. Перепрошую за сьогоднішній збій. Я знаю, як сильно ви покладаєтеся на наші сервіси, щоб залишитися на зв'язку з важливими для вас людьми. Глобальний збій мережі назвали найбільшим з 2008 року. Тоді через технічну помилку Фейсбук не працював майже добу. На той час соцмережею користувалося 80 мільйонів людей. Олег Булах для Апостроф ТВ. Ну, а ми долучаємо до нашого ефіру стратегічного маркетолога. Микола Чегвінцев з нами на зв'язку. Пане Миколо, доброго дня. Говоримо про Фейсбук, про соціальні мережі і про те, як це все впливає на ваше життя. От хотілося б теж вашу з професійної точки зору думки щодо цього всього почути. Здравствуйте. По поводу того, що пройшло в Фейсбуке, якщо брати з точки зрення маркетинга, мы ничего особо не потеряли, потому что у нас есть альтернативы в других бизнесах, но наши клиенты получили стоимость заявки намного дороже, и сейчас мы просто в какой-то момент отключили рекламные кампании. Facebook вводит определенные ограничения, чтобы закрыть всех предпринимателей, которые хотят как-то обойти систему Facebook и бесплатно получить трафик, и он начинает их блокировать. То есть мы знаем, что есть разные серые и черные ниши, которые Facebook блокирует, но из-за этого страдают и обычные предприниматели, которые недополучают результат. Взамен есть альтернативы, это Telegram, это TikTok. И если маркетинговое агентство правильно запускает бизнес, то никогда не берется один канал, как только Facebook либо Instagram, а всегда используются разного рода как бы инструменты. Поэтому самое главное – это в начале старта рекламы на ваш бизнес – это прописать, что вы будете делать в случае такой вот блокировки. Как ранее уже сообщалось о том, что Facebook слил свои данные, и быть уверенным в том, что это не произойдет через месяц, через два, мы не можем, поэтому мы переходим по факту в другие сферы. Так, дуже вам дякую, пане Миколо. Нагадаю, Микола Чегвінцев, стратегічний маркетолог, був із нами. Ми повертаємося до студії. Дмитро Золотухін у нас в гостях, екс-заступник міністра інформаційної політики України 17-19 роках. А пане Дмитре, у нас був якийсь департамент Фейсбуку, соціальних мереж у Міністерстві інформаційної політики? Ну, взагалі в Міністерстві інформаційної політики працювало, наскільки я пам'ятаю, 38 людей. Тому, якщо можна сказати, що я був департаментом, то да, тобто був. Тобто ви, то, ви і були, це, власне, да, так? Ви і вже і мемолог, і директор департаменту соціальних мереж. Хтось має це робити. Ну, бачите, це як соціальні мережі, їх нібито нема, але вони скрізь є. Добре, якщо повертатися до того самого масштабного збою, воно так якось не дуже на цьому акцентувалася увага, але цей збій стався в тому числі після дуже такого резонансного інтерв'ю однієї зі співробітниць. Говорили про те, що може там навіть щось підчищають, щось там робиться. Ваша думка стосовно цієї технічної такої несправності, якщо я не помиляюся, то вона, мабуть, була найбільша такою за всю історію. Ну, треба, скажімо, сказати такий дисклеймер, що я люблю всякі конспірологічні теорії, але мені здається, що не можна виключати, що адміністрація Фейсбук і акціонери Фейсбуку як корпорації самі не прийняли рішення показати світу, що буде, якщо вони просто виключать рубільник і всі залишаться без цих засобів для просування так. бізнесу і спілкування. Забагаючи наперед, крім блогерів, звичайні користувачі, які постять котики, що стратили від цього? Справа в тому, що дослідження, соціологічні і психологічні дослідження, вони показують, що особливо у покоління, яке
народилося і фактично з дитинства зі смартфоном, смартфоном в руках, через виключення, тобто через таку депривацію діджитальну, в них з'являються такі тривожні настрої, в них знижується бажання працювати, тобто відсутність зв'язку цього діджитального, воно впливає в тому числі на психологічний контекст комфорту щоденного. Ну так, це ми з вами можемо згадати дитинство, там почитати книжку, да, щось поробити руками, я не знаю, настольні гри, ігри якісь. А дістати в кінці кінців кропиву палкою бити теж дуже, да, було дуже весело дуже цікаво. І цікаво. Так, якщо ж все ж таки повертатися до Фейсбуку, ці витоки даних, ці всі якісь відключання. Ну а з витоками даних я не знаю, чи є тут взагалі сенс говорити про те, що Фейсбук аж настільки тут є неправий, бо люди самі фактично ці дані віддають. Абсолютно. Кожен день. Я думаю, що такий феномен, як взагалі персональні дані, він рано чи пізно просто зникне як термін, як якась категорія, тому що, ну, як можна говорити про персональні дані, якщо ми абсолютно не контролюємо той масив інформації, яким ми ділимося з іншими онлайн-платформами, починаючи, вибачте, від супермаркету, коли ти йдеш, і ти заповнюєш анкету, і потім за додатком або за твоєю карткою в супермаркеті, супермаркет знає, що ти купуєш. Умовно безкоштовні послуги. І дуже добра ця фраза, яка була в документальному фільмі «Дилема». Якщо ти не платиш за продукт, то ти і є продукт. Тобто, якщо ти не сплачуєш за присутність у Фейсбуці, то це означає, що твоя увага і є та валюта, якою ти сплачуєш. І та інформація, яку ти про себе поширюєш, вона також має дуже серйозну вартість. І ти цією інформацією про себе ти сплачуєш за присутність в соціальній мережі. Ну, до речі, поки там рахувала, що Фейсбук 7 мільярдів втратив, я, мабуть, раджу про інший ресурс всім подумати, про свій найцінніший, це час, скільки ми витрачаємо на це все. Ну, але тут не лише часом все обмежується. Фейсбук, Інстаграм, це також є дуже потужним сучасним інструментом для ведення бізнесу, в тому числі для комунікації з цільовими аудиторіями. Більше про це знає Настасія Кириленко, піар-менеджер, спеціаліст із просування особистого бренду. Вітаю вас у нашому ефірі. Ну, ми щойно закінчили обговорювати той масштабний збій, який був у Фейсбуці. От давайте з цього почнемо, наскільки це була критична ситуація у той вечір? Дуже добрий день, по-перше. Дуже рада вас чути. Наскільки це була критична ситуація для Фейсбуку? Дуже. Наскільки це була критична ситуація для юзерів, які постійно користуються Фейсбуком та Інстаграмом? Дуже була паніка. Так як більшість людей зрозуміли, що відбувається. Тобто Інстаграм та Фейсбук – це певний зв'язок між людьми. Вони звикли на те, що вони дивляться сторіс, вони звикли на те, що вони дивляться пости, читають ці пости і знають, що у людей відбувається. А тут в якийсь момент все припиняється. Тобто вони не знають, що відбувається, не знають, вони забули, як правильно комунікувати. Тобто всі починають телефонувати, а що сталося, а ви де, телефонувати в Телеграмі, в Ватсапі, в Вайбері. Але зазвичай вже всі звикли до Фейсбуку та Інстаграму. Тобто для юзерів це була певна паніка. А Фейсбук, звісно, втратив, і більшість людей перейшли на Телеграм, і більшість блогерів зараз роблять свої Телеграм-канали. Ну, а ви як особисто відчули цей світ без Фейсбуку? І в тому числі у сфері вашої діяльності, наскільки це було критичним? Дуже критично. Я відчула велику втрату, так як у більшості моїх клієнтів зараз проходить там прогріви до певної покупки якогось курсу. Ми розуміємо, що ми в якийсь момент не можемо зв'язатися з нашою цільовою аудиторією. Тобто в якийсь момент ми її втрачаємо, її немає. І тобто ті люди, які слідкували за нами, ті люди, які коментували, у них немає цієї можливості. А додаткової платформи не у всіх є. Тобто деякі раніше, вони встигли створити телеграм-канал, вони встигли там піти в Твіттер, вони встигли в Ютуб піти, у них є якісь додаткові платформи.
А ті новачки, які тільки починають, у них одна платформа – це або Фейсбук, або Інстаграм. А так як Інстаграм і Фейсбук, вони зв'язані між собою, то зазвичай люди і в Інстаграмі, і в Фейсбуці, але не розглядають для комунікації якусь іншу платформу. Тому в певний момент ми не розуміємо, у нас була велика аудиторія, а тут в якийсь момент вона зникає, і її немає, і що робити, і починати все з нуля, і починати все. Це добре, якщо у блогера є певна впізнаваність, тобто його обличчя знають. І це вже буде набагато легше набрати аудиторію, так як його знають, його будуть шукати, уже більш є певні ниточки, за які ми можемо спілкуватися з нашою цільовою аудиторією, щоб її повернути назад за допомогою якихось других платформ. Але все одно ми їх втратили. Був мільйон, тобто ви розумієте, це як у вас на банківському рахунку. У вас був мільйон, а потім якихось ви прокидаєтесь, і вас його вже більше немає. А так, дякую вам, що знайшли час до нас долучитися і розповісти про власний цей досвід, такий переживання цієї ситуації. Настасія Кириленко, піар-менеджер та спеціаліст із просування особистого бренду, розповіла нам, власне, як спеціалісти, які займаються фейсбук-сторінками видатних людей, відомих, пережили той масштабний збій у Фейсбуці, та що вони втратили, видається, не лише гроші та час можна втратити у Фейсбуці, тут про людей і про комунікацію з якимись прихильниками теж іде мова. От щодо, до речі, знову ж таки, якщо до мемів повертатися, згадався мем, коли так відключили інтернет, якась стара картина, де купа людей у дворі щось якось там чимось займається. Ну, давайте, підсумовуючи, 3 хвилинки у нас залишається з вами, поговорити про Фейсбук, про його майбутнє. Отже, підсумовуючи, 28 жовтня міняється його назва, якоюсь вона буде, поки що не знаємо якої. З'являються мета-всесвіти, отже, як будемо жити далі? Я думаю, що оскільки за останні там 2-7 тисяч років з людиною кардинально нічого не змінилося, в людини просто з'являться інші засоби самовираження. А всі ті хороші і погані речі, які постійно з нами, вони з нами і залишаться. Фейсбук і взагалі соціальні мережі – це геніальний винахід людства, який допомагає дійсно поєднувати людей, збирати великі благодійні проекти, збирати кошти, робити їх дотичними один до одного, просувати якісь цінності. Але разом з тим, соціальні мережі, соціальні платформи – це те дзеркало, яке показує, що люди не завжди є приязними, люди не завжди розділяють думку іншої людини. Як казав Сартр, ад – це другіє. Тобто ці інші люди, яких ми бачимо на Фейсбуці, ми починаємо їх активно ненавидіти. І, власне, що буде віртуальний світ, буде матриця, насправді з людиною не відбудеться нічого. І я думаю, що нам потрібно думати, яким чином міняти самих себе, і чим кращими ми будемо ставати, тим більш ефективними будуть ті нові технології, які нам пропонують комерційні компанії. Так, ну і буквально там однією реплікою. Кажуть же дуже довго про відкриття офісу Фейсбуку в Україні. Він буде чи ні? Я думаю, Фейсбук ніколи це не відкриє, це комерційно їм не вигідно. А тобто буде якийсь представник по СНД умовний? Чи він як це є, буде є Катерина Крук, яка є менеджер офісу у Варшаві по політиці Фейсбуку стосовно української слава аудиторії. Слава Богу, не в Москві? Да, слава Богу, тому що саме ми це і пролобіювали, щоб це була окрема людина, тому що до неї займалася саме жіночка, яка працювала з Державною Думою Російської Федерації до Фейсбуку. Але, на превеликий жаль, зараз ситуація показує, що цього недостатньо, і це не виконує потреби України і державного сектору, і аудиторії української у, власне, нормальному відношенні соціальної мережі до українців. Зрозуміло. Дякую вам, пане Дмитре. Будемо вас відпускати. Дмитро Золотухін, екс-заступник міністра інформаційної політики України у 2017-2019 роках.